Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благодатной погоды. Сегодня у нас агрогороскоп по посадке картофеля на май месяц, но мы будем рассматривать и апрель еще раз, и май месяц, и это связано с очень важными событиями, планетными событиями. Но давайте рассмотрим погоду. Самое главное, что хочу сказать, что по марту месяцу именно по западной астрологии все точно капелька в капельку отыгралось с погодой. И во многих регионах, судя по вашим сообщениям, то же самое, как и у нас. И конец марта, и вот это горячее начало апреля свидетельствует снова о том, что западная астрология рулит по полной программе. И давайте мы рассмотрим сейчас, еще раз напомним, что апрель месяц у нас будет теплый. Мы об этом говорили, у нас есть отдельное видео по этой теме. И напомним, что у нас и Солнце в знаке Овен до 20 апреля, и Венера с 5 апреля до 28-29 апреля. Практически весь месяц у нас Венера тоже в Овне. А две планеты, Солнце светило в Овне, да еще и Венера, это всегда тепло. Да, какие-то прохладные моменты будут. Марс у нас будет в Рыбах, обещает нам немножечко где-то осадков. Сатурн и Нептун в Рыбах, тоже осадки. Юпитер в прохладном Тельце, Уран в прохладном Тельце, Плутон в Водолее холодном, ну и черная и белая луна в Деве и в Тельце, это у нас как раз период прохлады. Но хочу сказать, что эти дни горячие, вот это прямо горячий воздух из Сахары у нас на юге Украины сейчас, юга Одесской области, буквально уже пятый день, днем в тени 26, 27, 29 градусов. Чуть-чуть попрохладнее сегодня уже, 3 апреля, чуть-чуть, но не на очень много, в тени 25 градусов и ветерок чуть-чуть прохладный. Но о чем я хочу вам сказать. Вот многие собираются высаживать картофель в мае месяце. Вот этот апрель месяц нужно использовать в полную мощь. Почему? Потому что именно в апреле будут самые лучшие дни для посадки картофеля. Мы говорим о картофеле, не о рассаде. Для рассады совсем другие условия нужны. Картофель любит прохладу, но температура почвы должна быть выше плюс 10, плюс 12 градусов. Нам пришлось садить высаживать картофель первого, потому что температура почвы уже была плюс 15. Мы когда смерили, все, давай будем высаживать. При такой температуре, конечно же, можно все делать. И мы это сделали. Далее, во многих регионах только заканчивается сейчас таяние снега, где-то еще прохлада и земля еще холодная, но смотрите, у нас этот период апреля будет очень хороший в плане того, что прогреется почва. И поэтому сейчас мы с вами рассмотрим сразу же два периода, и апрель, и май месяц, для того, чтобы вы понимали, почему нужно выбрать такой период в посадке картофеля, как вторая половина, а скорее всего завершающая десятидневка апреля месяца. Сразу же хочу тех, кто хочет сильно пасхальные какие-то праздники отмечать. 30 марта была Пасха, которую отмечали масса народа. Настоящая Пасха вообще-то была 20 марта, когда у нас весеннее равноденствие. Всегда наши далекие предки, именно этот день была встреча весны, и это была Пасха, это был великий праздник. Но религия пришла на землю для того, чтобы испытать человека, и для того, чтобы были как рабы или паства, овцы, которые не думают, но мне очень нравится, что в наших рядах подписчиков очень много проснувшихся и тех, кто понимает, что происходит и почему так происходит. Кали-юга уже позади. Мы выходим с Кали-юги, когда были махинации, это точно, манипуляции, вранье. И этим очень активно занималась церковь. Но вот выходим мы из-под воздействия этого периода
периода и выходим сейчас в пути, в золотую эпоху, где нету вот этих всех религиозных течений, есть одна религия. Ну что ж, давайте мы рассмотрим апрель месяц 2024. Прекрасный период, благоприятный для посадки картофеля 28 апреля в Козероге, убывающая луна. 13:30 начинается и до конца суток, 29 апреля все 24 часа и 30 апреля с 0 часов до 17:30. Здесь очень хорошее созвездие, здесь солнце прекрасно себя ощущает и будет давать энергию шикарную. И луна, которая тоже дает ну просто супер энергию для того, чтобы мы получили корнеплоды и картофель для длительного хранения. Вот этот период очень хороший. Можно еще 11 апреля использовать. Мы будем просто досевать еще корнеплодные овощи 11 апреля. Ну а вот самое лучшее будет как раз в апреле завершающие дни. Ну а теперь май месяц. Давайте перейдем к маю месяцу. Что у нас? А у нас тут очень нехороший такой период для того, чтобы высаживать картофель. Убывающая луна, завершающая фаза, как раз лунного месяца выпадает на начало мая. В начале у нас там Овен, в начале у нас Водолей, 2 дня, затем рыбы. И вот мы рыбы можем использовать только в том плане, что посадить немножечко картофеля, кто-то хочет ранее, он храниться не будет. У нас этот картофель буквально месяц-два сгнивал, и мы выбрасывали, даже до Нового года не выдерживал. Но если вот посадить немного и использовать для короткого периода, то можно. Смотрите, 3 мая все 24 часа в рыбах можно высаживать картофель для короткого хранения, это картофель. 4 мая с 0 часов до 19 часов дня. Затем у нас новолуние, растущая луна. В растущей луне у нас уже многие написали свои наблюдения по прошлым 2 годам. И рассказывает о том, что мы смеялись с вас, и с нас некоторые писали, что с них смеялись, те, кто поверил нам и с нами шли, и высаживали картофель в благоприятное время, те получили урожай. Ну а другие, которые смеялись, ну у нас такая картошка красивая растет, зеленая, много ботвы, а когда копать осенью, то там оказалось, как говорят, китайское население, очень мелкий картофель. И сейчас уже стараются поддерживать вот эту тенденцию использования энергий для того, чтобы выращивать или корнеплодные, то есть корешки, или вершки. Так вот, смотрите, у нас далее будет растущая луна в мае месяце. Вы можете посмотреть весь посевной агрогороскоп на май. У нас он буквально вчера был. И получается полнолуние 23 мая. И уже 26 и 27 2 дня прекрасный год для хранения картофеля. Козерог, убывающая луна. 26 мая все 24 часа и 27 мая с 0 часов до 19. Это вот для хранения. И это будет хороший картофель. Проверено. После сожженного пути полнолуния всегда хорошие и корешки, и вершки. Поэтому вот этот период. Ну и до конца месяца мая еще один день. Снова не для того, чтобы хранить, а для короткого периода использования. 31 мая в рыбах убывающая луна с 8 утра до конца суток. Как видите, май у нас больше для вершков, но вот так у нас расположились планеты в определенных знаках, такой год, и мы можем с вами, уже теперь зная всю картину, можем определить, когда мы что можем посадить, особенно что касается картофеля. Второй хлеб называют многие, и это так, для того, чтобы получить урожай. Не красивую ботву и мелкий картофель, а действительно и ботва хорошая должна быть, и, естественно, хороший урожай. Здесь у нас учтены все планеты, учтены созвездия, в которых находится Луна, и эти периоды очень хороши для того, чтобы получить хороший урожай картофеля. Так что мы начали с погоды, и завершили, вот, пожалуйста, смотрите, у вас есть перед вами и агрогороскопы на май месяц, и на апрель. Вы можете выбрать, решить, что вам важнее: заседать за столом, хорошенько выпивать и закусывать, или же в этот период заняться важным делом, себя обеспечить и свою семью обеспечить продуктами питания. Предупреждая, год будет сложный. Многие
старые наши, те, которые видели, предсказатели, они говорят о том, что 24-25 год будет сложным, будет голодным. А голодным будет потому, что люди не хотят думать и не используют информацию, которая важна, подсказочная информация для того, чтобы мы правильно использовали свое время, которое дано нам Всевышним. Творец один, богов много, и если их каждый день почитать, их 33 миллиона, мы должны вообще-то каждый день с утра до ночи, каждый должен обязательно где-то заседать за столом и обязательно алкоголь, естественно, отмечать праздники. Давайте будем почитать, всех мы почитаем, потому что все они посланники Всевышнего, Всевышний сотворил их, сотворил нас, ну и у нас есть сегодня информация, и мы можем ее использовать. Простите, что очень много, просто очень много эмоций у наших подписчиков, которые пишут, это новые наши подписчики, которые за Пасху уже тут с сегодняшнего дня готовятся и не хотят уже думать о том, что нужно что-то высаживать, чтобы оно дало урожай. И поэтому такая сегодня у меня эмоциональная исповедь и беседа с вами. Надеюсь, вы меня поняли. Перед вами есть карты погодные, есть карты агрогороскопов. Пожалуйста, выбирайте. Ну а мы, авторы канала Раиса Греченко, Александр Волик, желаем вам искренне хорошей погоды, хорошего урожая и счастья. Счастливы, будьте счастливы, когда делаете с удовольствием, не просто лишь бы вот это сделать, лишь бы посадил, и лишь бы это считалось. Делайте так, чтобы получать удовольствие при посадке, при выращивании, а затем, получая урожай зимой, тоже получать удовольствие от хорошего вкусного урожая овощей, в данном случае картофеля. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горіченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра і благодатної погоди. Давайте сьогодні розберемо дуже важливу тему. Коли можна посадити картоплю, чи в квітні, чи в травні. І я зразу ж відповім на декілька ваших питань наших підписників і думок щодо посадки картоплі в квітні та в травні 2024 року. Тема дуже важлива, і тому давайте спочатку розглянемо погоду. Те, що ми вже розказували, в нас є на кожен місяць, по червень місяць включно окремі гороскопи погодні. Давайте нагадаємо, що в квітні 2024 року по західній астрології у нас буде теплий місяць. До речі, це тепло і по західній астрології в кінці березня місяця у нас це точно зіграло так, і точно по цим планетним енергіям все у нас точно було. І зараз у нас на півдні Одеської області вже 4-5 день дуже-дуже жарка літня погода. Дуже жарко, до 30 плюс 30, інколи і плюс 32 один день було 1 квітня. Дуже спекотна погода. І ґрунт прогрівся уже 1 квітня до плюс 15 градусів на глибині 20 см. І нам прийшлося 1 квітня швиденько перебудувати свої плани і посадити картоплю. Чому? Ми знаємо, що по березню місяці, в кінці березня починається тепло, і воно так і якраз було. І дивіться, нагадаємо, погода на квітень, саме по західній астрології все поки йде по плану. У нас Сонце в Овні до 20 квітня, Венера буде з 5 квітня до 29 квітня, майже весь місяць в знаці Овен. Якщо у нас сонечко у знаці стихії вогню, та ще й Венера, дивіться, яка велика енергія. Тобто у нас квітень місяць буде теплий. Марс буде в рибах, ну обіцяють, інколи будуть дощі, скоріше всього ці дощі будуть уже 3-я декада, тому що там уже Сонце перейде в Телець і тоді вже можлива така от зміна погоди. А це у нас період якраз добрий, теплий
період, коли можна висаджувати картоплю, але не розсаду. Будь ласка, ви пишете про розсаду, не спішіть з розсадою висаджувати відкритий ґрунт. Ми будемо далі про це говорити, тому будьте уважні. Якщо теплиця, то так, можна буде багато чого робити, але без теплиці відкритий ґрунт поки ще це не підходить. Картопля не любить сильну спеку. Картоплі якраз гарний період, от який у нас в квітні. В травні трохи прохолодніше, але картопля витримає. Ми так думаємо, і думаю, що у багатьох регіонах саме буде така погода. На півночі ще до цього часу теж різко став танути сніг, дуже багато було опадів. І якраз я думаю, що до кінця місяця, квітня, буде вже нормальна і погода, і ґрунт, і можна буде висаджувати картоплю. І зразу хочу відповісти на деякі питання щодо часу висадки картоплі, посадки картоплі. Ось він у нас посівний гороскоп на травень. Ми його повністю дивилися з вами буквально вчора. І тут видно дуже добре. Починається у нас 1 травня у Водолії, це 4-та фаза. І телець у нас якраз народження молодика, це мертвий чорний місяць і народження нового місяця. Тут немає у нас можливості висаджувати. Це на смерть, як говорила моя бабушка, оце як посадиш, то це вже на смерть. І далі у нас зростаючий місяць, і тільки аж в кінці місяця, 26-27 травня, буде можливість висаджувати картоплю, буде добрий врожай. Але є ще один період, і ми зараз з вами його розглянемо, цей період у травні місяці. Це період, коли ми можемо посадити картоплю, але вона не буде зберігатися. Давайте ми розглянемо цей гороскоп. Отож, у травні у нас риби, спадаючий місяць, буквально місяць-два згниває вся картопля, коли викопуєш. Ми вже мали такий досвід і не один раз не могли зрозуміти чому. Так ось, можна тільки трошечки посадити для того, щоб ранній срок влітку собі накопали, приготували і все. Це можна посадити 3 травня всі 24 години, 4 травня з 0 годин до 19 години вечора. І ось коли для зберігання гарний час, козирозі, травень, 26 травня всі 24 години, 27 травня з 0 годин до 19 години вечора. Ну і завершиться місяць в рибах, коли знову погано буде зберігатися врожай, 31 травня з 8 години ранку до кінця доби. Як бачите, у нас тут тільки один період, 26 та 27 травня. Але якщо теплий квітень і він прогріє добре землю, то нам необхідно повернутися до агрогороскопу посадки картоплі в квітні. Чому? А тому, що дуже гарний період і земля прогріється. У багатьох регіонах, може 11 квітня, ми з-за того, що в нас температура ґрунту вже була 1 квітня плюс 15, висадили свою картоплю 1 квітня. А сіяти буряк і моркву вже будемо 11 квітня з 0 годин до 12:30. І є дуже гарний період, який підійде буквально для багатьох регіонів. Знову ж таки, Козиріг 28 квітня з 13:30 до кінця доби, 29 квітня всі 24 години, 30 квітня з 0 до 17 години. Знаю, вже дехто мені писав, як же так, це перед Пасхою, це такий період, це треба нічого не робити, це треба тільки молитися. Моліться, будь ласка, зранку і ввечері, і на ніч, а вдень треба працювати. Богу не подобається, коли люди тільки сидять в молитвах і нічого не роблять. І для нього важливо, щоб люди діяли і з любов'ю в серці. Отож, можна використати оцей період кінця квітня для посадки картоплі. Нам свята даються не для того, щоб ми тільки сиділи і їли, пили, а потім ще й погано себе вели після цього всього. Голова боліла в декого. Нам, якщо так по правилам, Всевишній створив 33 мільйони богів. Є 33 мільйони богів, які є у багатьох народів. І якщо кожному Богу присвячувати день, нам не вистачить на 33 мільйони днів року. Це треба зранку до вечора і з вечора до ранку кожного Бога почитати і відмічати з ним, випивати і закусювати. Я це не просто так говорю, це вже просто накипіло. Я пояснюю тим, хто не розуміє, що Калі-юга була дана для того, це темна епоха, ми всі спали, для того, щоб хоч
хоч щось було світле, якісь свята, і релігія була, і церква тут правила. Не будемо про церкву зараз говорити. Я думаю, що зараз буде дуже багато відкриттів, і всі зрозуміють, хто такий Ісус, і що на нього навісили, і що це за людина дуже цікава була, і яким чином він продовжив своє життя після розп'яття. І в нього і дружина, і діти, і все було. І він багато, дуже багато дав для людей, коли повернувся після цього розп'яття на свою батьківщину. І чому на одному із засідань соборів вибрали саме Ісуса, як для того, щоб в релігії це все використати, розп'яли, і ці муки далі говорили, і така була політика в церкві, що всі ви повинні в муках жити, і ніякого щастя вам не повинно бути. Ну, і знову ж таки відійшла від релігії. Чому? Тому що пишете про те, що це ж буде передсвяткова неділя, і як це можна садити картоплю. Ми вже стільки років використовували різні свята релігійні, я їх вважаю церковні, це церква придумала ці свята. Справді Пасха 20 березня, справжня Пасха наші предки відмічали. Це прийшла весна. А все інше, це вже 30 березня, вже дуже багато народів відмітило вже Пасху 30 березня. Правда, ніхто мені не написав, що я така-сяка, і як же це так, ми не почитаємо Бога. Всевишній один, і треба його почитати. А в ньому всі 33 мільйони богів. Почитаємо Всевишнього, а Всевишній за все відповідає, і кожного з нас бачить, тому що ми зв'язані з ним оцією ниточкою, золотою ниточкою божественної любові. Але повернімося до картоплі. Картоплю, якщо у вас вже зігріється ґрунт, можна буде висаджувати або 11 квітня з 0 годин до 12:30, або ж в кінці місяця. Ми зараз вам назвали, і на екранах у вас якраз всі ці гороскопи показані, і погодний гороскоп, для того, щоб ви могли зрозуміти, чому саме сьогодні така тема довга, чому я сьогодні відповідаю тим підписникам, які сильно рвуть на собі одяг, щоб, не дай Боже, не працювати перед пасхальну неділю, яка зовсім не передпасхальна, а церковна, і нічого не робити. Треба діяти. Бог, Всевишній Творець, чекає від нас дій. Моліться, будь ласка, собі і ввечері, і вранці, а вдень треба працювати. Інакше не буде ніякого толку. До речі, багато тих, хто предсказують про голод 24-25 року, вони якраз використовують цю інформацію, тому що багато хто буде сидіти та молитися, та випивати, закусювати і щось відмічати. А в цей час треба садити картоплю, овочі, все робити для того, щоб запастись своїми продуктами. Не надійтесь ні на кого. Свої продукти вирощуйте, щоб мати взимку 24-25 року гарний запас. І добре, і щасливо собі все це пройти спокійно, з радістю, і зустріти наступний 25-й рік, і знову ж таки потім вже і посадку вчасно зробити, і теж мати гарний врожай. Ну що ж, ми вам бажаємо гарної погоди. Подивіться, ще травень місяць, там прохолодний, для картоплі це дуже добре. А от з розсади, будь ласка, не спішіть, будемо про це говорити ще окремо. На цьому ми завершуємо. Всі ваші коментарі щодо посадки картоплі ми на них відповіли, на всі питання теж відповіли. Ваша задача вибрати те, що вам підходить, і правильно зробити. Будь ласка, успіхів вам, благодатної погоди, на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.